Топ-5 девайсів для автомобіля, для Android Auto і CarPlay дротового, який робить із вашого авто, точніше з вашого головного пристрою, повноцінний Android-планшет чи TV-бокс, чи просто крутелезну річ для керування мультимедіа вашого авто. І сьогодні саме топ-5 таких девайсів для навігації, для перегляду фільмів, для прослуховування музики та і багато чого можна робити на каналі Технозон Україна і, звісно ж, на каналі Мамкін Автоексперт. Тож, на 2026 рік. Поїхали. Ми на головній сторінці нашого каналу. Будь ласка, підписуйтесь, натискайте дзвоник. У опису під цим відео посилання на перевірених продавців на AliExpress, де ми брали ці девайси. І, до речі, там же є і огляди цих девайсів, на які ми робили ці огляди. Почнемо ми з 5-го місця, з бюджетного, скажімо так. Бо такі девайси, зазвичай, вони відрізняються від звичайних бездротових адаптерів, які роблять із дротового CarPlay чи дротового Android Auto, просто бездротовий CarPlay Android Auto. Різниця у тому, що звичайний CarPlay нормально не програє ні YouTube, ні Netflix, зовсім нічого не програє, немає мультивіконності нормальної і тому подібного. А тут в нас пішло $86, GetPair P1 на Android 13, 8х128 є в ньому і бездротовий Android Auto, і CarPlay просто як додаткова функція. І цей девайс мені сподобався саме тим, що я з ним проїхав на своїй Mazda CX-5 із Запоріжжя у Німеччину у відрядження, там побув трохи і повернувся до Запоріжжя. При тому, що у Mazda немає тач-сенсору було 20-го року Mazda, і він спокійно відпрацював з пультом від ТВ-боксу. Бо такі пристрої зазвичай не підтримуються нормально на безтачових екранах, на безтачових дисплеях. Але він мені сподобався саме тим, що він зміг нормально підхватити роздільну здатність формату 21:9, і в ньому є мультивіконність, тобто можна робити розділення екрану, сплітскрін, там, наприклад, прослуховувати музику, і ліворуч, наприклад, робити там щось з навігацією, просто дивитись карту. При тому, що в ньому є 4G-модуль, він заснований, ось такий інтерфейс прикольний, він заснований на Qualcomm SM6125 з Bluetooth 5, але в ньому є і недобрі такі, знаєте, приколяси по типу, якщо там 1,5 годинки попрацює у вас чи 2 Android Auto в бездротовому режимі, наприклад, ви під'єднали свій смартфон, то з'явиться хрипотця у музиці, скажімо так, щось там з Bluetooth не те. Ну, я проїхав, мені подобається, і досі він працює в мене нормально. Тепер на 4-му місці. CarLinkit, Android 13, TV-бокс, як вони називають, 8х128. Звісно, це, до речі, один з топ-продажів, бо за $86 він дозволяє, скажімо так, отримати безліч якихось прикольних функцій. Також підтримка YouTube, Netflix, там, Spotify. Ви можете встановити будь-які додатки. Є бездротовий Android Auto і CarPlay емуляція, 4G, звісно. І він заснований на Qualcomm SM6225, досить непоганий процесор, стабільний навіть, чим, наприклад, далі в нас там будуть на 6350, він більш стабільний. І в ньому нормальне охолодження. І він вже, в принципі, такий, знаєте, як кажуть, вилізаний до ідеального стану. В Україні можна придбати за 4590 гривень, і з промокодом Технозон можна, в принципі, дешевше взяти. І не треба чекати, в принципі, з гарантією, тому ми вам поклали у опис під цим відео посилання і на AliExpress, і на інші сайти. То вже ваше діло, де чого замовляти. Але він мені дуже сподобався і, в принципі, нормально працює. Навіть підтримував тачскрін контрол, який, знаєте, це у Мерсах є такий. Це повноцінний планшетний Android. На 3-му місці CarLinkit T-Box Ultra. Це він і коштує вже $156, 8х128. Тут і Proц SM6350 від Qualcomm. І я вам скажу так, що це вже інший рівень. Також є бездротовий CarPlay Android Auto. Звісно, як і у інших моментів, підтримка Netflix, YouTube, IPTV. 15-й Android є. Є версія 8х120, 256 гігова версія зараз не бачу я у продажу.
І працює як з дротовим Android Auto, так і з дротовим CarPlay. І ви отримуєте на виході через дротовий Android Auto, наприклад, звичайний Android планшет, плюс бездротовий Android Auto і CarPlay. І те саме можна через дротовий CarPlay отримати звичайний планшет, бездротовий Android Auto і бездротовий CarPlay. Працює у двоканальному режимі, можна перемикатися як хочете. Якщо у вашій автівці немає Android Auto, є CarPlay, можна перемкнути примусово. І, в принципі, все працює досить стабільно, але він коштує $156, можна трохи переплатити 182 і отримати на тому самому процесорі також Carlin Kit iBox T-Box Ultra 2026, ну це Ultra 2, 2026 року, скажімо так, версію, де у вас буде вже мультивіконність, ну, можна розділяти екран, звісно. Він так само працює по перемиканню із дротовим Android Auto, і з дротовим CarPlay. Ви можете перемикати як хочете. Нормальне, ліпше охолодження за допомогою металевої пластини зроблено. Ну і, звісно, також підтримує 4G, 2G, 3G, ну у нас в Україні 3G деактивовано. І бачите, навіть наголошують на мультивіконності. Це дуже класна фіча, підтримує до 4К дисплеї і підтримує GPS, GLONASS і BeiDou, тобто більш стабільний GPS при ребах буде. Ну, хоча якщо реби працюють на повному міць, то ніякий не працює. Навіть не працює на першому місці Autocast P3 Pro, хоча він і має процесор 6225 Qualcomm і Android 13, але він має бездоганний інтерфейс AutoDrive 3.0. Він має перевагу у тому, що в ньому є HDMI окремий порт, де ви можете робити не просто зеркалювання, ви можете робити, скажімо так, додатковий екран незалежний. При тому, що цей AutoDrive 3.0, він вас позбавляє цього, знаєте, ну, тих, хто користується, там зазвичай кружочок такий, ти натискаєш, там є домівочка, назад, ну, таке собі фігня, я вам чесно скажу. А тут є повноцінний інтерфейс з цими винесеними кнопками, можна робити боковий, скажімо так, інтерфейс. Ну, є вбудований чат GPT, але він чи російською, чи англійською працює, українською, на жаль, не працює як голосовий додаток, як голосовий асистент. І він дуже стабільно працює, має один з найстабільніших бездротових емуляторів Android Auto і CarPlay, тобто я їздив на ньому у Молдову і назад у Запоріжжя у відрядження, і увесь цей час я використовував саме цей AutoCast P3, і він просто божественний. Просто божественний, він тримав нормальний конект на бездротових Android Auto, і в мене ніяких зовсім не виникло проблем. При тому, от бачите, Dual Screen Output via HDMI, тобто ви можете окремо використовувати, наприклад, два віконця на навігацію і на прослуховування музики чи ютубчик, і ще й зробити окремий HDMI-чик для перегляду того самого ютубу на додаткових екранах. Ну, вони заявляють, що можна використовувати як TV Box окремо, але, ну, чесно кажучи, я таке не використовував і не можу сказати. Також підтримує 5G чи 4G, і плюс в ньому є ще додатково окремий додаток для керування, як пульт керування. Оце просто прикольно, немає у конкурентів такого. І є Cloud SIM. Ну, Cloud SIM – це така для Європи більш, ти можеш купувати, скажімо так, хмарну сімку з деякими тарифами від $1 за 10 гігабайт, скажімо так, інтернету. Але можете вставляти свою сімку. Дуже класний, стабільний девайс, мій улюблений, коштує $162. Так, хочете подешевше? Дивіться на GetPair і на Carlin Kit, який є ось такий TV-бокс, як вони його називають. Я навіть не знаю, як його назвати. Carlin Kit iBox Android 13. Хочете щось поприкольніше, там, попотужніше, але хочете витратити менше, дивіться на Carlin Kit Ultra. Хочете поновіше, подорожче купити, Carlin Kit Ultra 2. Ну а якщо хочете самий топчик, то Autocast P3 Pro. Не дивлячись на те, що там Android 13 досить нормальний процесор, і я вам скажу, це прям топ-1. Ну а у опису під цим відео усі посилання. Підпишіться, натискайте дзвоник. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.